Невеличке село Геча, що на Берегівщині, відомо на всю Україну своїми народними гуляннями. Влітку – святом леквару, а взимку – фестивалем гентишів. Шанованої в народі професії, яка полягає в умінні зарізати свиню і належним чином розібрати м'ясо. Днями вони в 12-те продемонстрували свій майстер-клас загалу. Цьогоріч учасниками фесту стали більше десятка команд із України, Угорщини та Сербії. Найвправніших визначали у кількох номінаціях – найкраща гурка, найкраща капуста з м'ясом та найкраща ковбаса. Зважаючи на досвід попередніх років, організатори вирішили не різати свиней на місці, а привезли вже заготовлені туші. Наш фестиваль про виготовлення всякої їди із свинини. І тут команди виготовують і ковбасу, і гурку, і всякі традиційні страви, венгерські і українські страви. Відвідувачі свята могли сповнено насолодитися стравами закарпатської кухні. Шкварки, гурка, ковбаса, шинка, рулька, сало, богреч та ще багато іншого. Крім того, усі охочі мали можливість спостерігати за майстерністю приготування наїдків зі свіжини. Рецептом своєї унікальної пікниці діляться учасники з Угорщини. Я в ній пекучий перець, але не багато. Ми не хочемо робити пікницю дуже гострою, тому що хтось любить гостре, а хтось ні. Ми хочемо попасти в золоту середину, щоб всім було смачно. Однією із найпопулярніших на фестивалі була страва від сербів. Кажуть, що окрім приготування м'ясних делікатесів, хочуть познайомити усіх гостей із національною кухнею своєї країни. Сьомий раз беремо участь у фестивалі. Ми приїхали із сербською національною стравою п'яскавиця. Нею ми пригощаємо гостів фестивалю. Вона готується з трьох видів м'яса. Це надає страві неповторний смак. І я думаю, ми показуємо гостям щось незвичне. Перше за історію фестивалю конкурсу паралельно з гентишами за призові місця боролися й винороби краю. Крім того, на святі пропонували скуштувати різні види фруктової паленки та настоянки, медову продукцію, домашні сири та солодощі. Ми після Києва тут набираємося сили, позитиву такого і їдемо додому. Мені він дуже подобається. А чим саме? Ну, що тут багато такого всього смачного. Мирослава Вербищук, Йосип Фадяш, Сіріус Ньюс.